Почесне звання «Мати-героїня» надали ще 33 жінкам області. Вони отримали медалі, посвідчення та одноразову грошову допомогу близько 13 тисяч кожній. Звання «Мати-героїня» надається президентом України жінкам, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей. Також враховують створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування моральних цінностей. У 2016 році це вперше таке відбувається, тому що це відповідно до указу президента України. Указ вийшов у травні місяці, і ми почесним званням нагороджуємо 33 матері області. Загалом же таке нагородження відбувається вже з 2007 року, і за цей час почесне звання мати-героїні отримали понад 6,5 тисяч матерів нашої області. Люба Василівна таку нагороду отримує вперше. У неї 7 дітей. Найстаршій дочці 16 років, наймолодшій – 1,5. Велика сім'я для неї – справжнє щастя, завжди весело та є допомога. Всім жінкам радить народжувати багато дітей. Народжувати багато – то є файно. Діти дружні, файні, весело в домі, не скучно. І то гарно. Виховуєте багато-багато щирих хлопців і дівчат. Ви виховуєте багато патріотів і громадян нашої країни і нашого славного Тернопілля. Дякую вам, ще раз вітаю. Слава вам, слава Україні!